Власне, зараз розповімо вам про лавандовий рай. У селі Порадівка під Києвом відкрили парк, де росте лаванда. Там висадили аж 35 тисяч кущів, встановили оглядовий майданчик, парголи для відпочинку та навіть облаштували крамницю з лавандовими товарами. І там зараз перебуває наша Ніна Тодуа. Ніно, вітаю тебе. Розкажи, чи вже розквітла лаванда і чи багато відвідувачів прийшли помилуватися цьогорічними квітами? І чи купила, можливо, ти вже собі щось цікавеньке з лавандою? Юлія, аж хочеться сказати мої вітання з Провансу, однак я не у Франції, а я в Україні. Тут на площі 2,5 гектари квітне десятки тисяч кущів ось колись тої лаванди. І співробітники парку протягом року дуже дбайливо до неї ставляться і вирощують, адже вона зараз квітне всього лише 4 тижні, тому треба встигнути прийти і подивитися. Власне, на першому тижні квітка вона така дуже ніжно обускована, кольору, і з кожним тижнем вона починає ставати все яскравішою, і вже на четвертий останній тиждень вона стає сірого такого кольору, і її будуть зривати, і потім її хтось буде сушити або робити з неї різні масла, там мила, щоб можна було у подальшому ним користуватися. Протягом дня також лаванда змінює свій колір, і нам пощастило насправді прийти сюди у сонячну і суху погоду, бо кажуть, що саме зараз вона найяскравіший колір свій показує. Протягом сезону цей парк працюватиме від сходу до заходу сонця, тобто від 5 ранку до 9 вечора, і вартість квитків сюди 300 гривень. Ну, а якщо ваша дитина зростом до 145 сантиметрів, то вона може прийти сюди безкоштовно. Відвідувачів ще поки що не так багато, поки я отак озирнулася, я була єдиною, що побачили дітей, які тут гралися і були надзвичайно вражені красою лаванд. Не тільки з дітьми, ви можете сюди приходити і з домашніми улюбленцями, однак слідкувати за тим, щоб вони там не заважали безпеці власне рослин і комфортно інших відвідувачів. Тут також є магазин, зривати, звісно ж, тут нічого не можна, саме для цього тут створили магазин, де ви можете прикупити собі лаванди, тому, Юлю, я не забула про твоє прохання і лаванду тобі звідси також принесу. Тобі слово. Дуже дякую тобі, Ніно. Ти виглядаєш як справжня француженка десь справді в Провансі, тому мерсі за твою включення.